Всі ми хочемо чути правду. Ширше дивіться, справа у нас з вами. Всі ми віримо тільки правдивим новинам. Це телеканал News One. Це український формат. Але що, якщо вони правдиві тільки на вашу суб'єктивну думку? Вітаю, дорогі друзі і товариші. В ефірі ваша улюблена програма «60 хвилин за гарячими слідами». Основним завданням пропаганди є продати брехню як правду. У нас, вибачте, пропаганди немає. У нас є роз'яснення. Для того, щоб це зробити, є багато методів і прийомів. В російській пропаганді один з найбільш дієвих – метод посилання на авторитети. В принципі, якщо дивитися на це як на метод пропаганди щодо авторитетності, то авторитетність використовується в усіх можливих проявах, де діє пропаганда. Тому що пропагандисту важливо підкріпити своє повідомлення будь-яким авторитетом, тоді будь-яке повідомлення стає важливішим, в нього легше повірити. Під маскою пропаганди. Посилання на авторитети. Зазомбованого, бідного і неосвіченого росіянина з якоїсь там Воркути легко переконати у будь-чому, пославшись на думку якогось псевдоексперта. Україну ми все одно заберемо. Політичне українство – це хвороба, яка передається якимось незрозумілим шляхом і реально завжди веде до смерті. Я б радив довіряти цифрам Міноборони. Я нещодавно особисто спілкувався з Коношенковим, і він підтвердив, що кожна цифра, яку він передає в ефір, тричі перевіряється. І тому, якщо Міноборони сказали, що у нас є такі успіхи, абсолютно точно вони є. Історики йому авторитетно заявляють, що Хрущов подарував Крим. І він вірить. Це ж історики. Треба позбавлятися хронології, тільки брати потрібні місця і всіляко їх прикрашати. Священники його авторитетно переконують, що Бог благословляє вбивство українців. І він знову вірить, бере автомат, хреститься і їде в Україну. Весь наш народ сьогодні повинен прокинутися, стрепенутися, зрозуміти, що настав час особливий. Що наступило время особенне. Від якого може залежати історична доля нашого народу. Ми зламали хребет фашизму. Нехай допоможе нам Господь і сьогодні. По той бік фронту засіли прислужники сатани, прикриваючись всілякими розумними словами, ліберальні цінності, рівність, демократія. Вони прославляють Антихриста. Не може бути пощади сатаністам, хоча би якого вигляду вони не набували – солдата, бабусі чи дітей. Усі вони одне ціле – породження пекла. Нехай не затремтить рука ваша, спрямовуючи кулю чи снаряди у ворогів Господніх. Воїнство Путіна – це Боже воїнство, з нами Бог, за нами Росія. Згідно з Шопенгауером, чим обмеженішими є знання та вміння індивіда, тим більша кількість авторитетів мають для нього значення. Основний стовп російської пропаганди – це безкінечна відсилка до поняття «ісконно русское». Споконвічно російське, споконвіку російські території. Тобто кремлівський режим виправдовує свої злочини, прикриваючись відстоюванням якоїсь історичної справедливості, прикриваючись авторитетом історії. Це факт. Історичний факт. Це історично російські території. Історично так склалося. Так сложилось? Ну так сложилось. І... Так склалося, і ми виходимо з історичної даності. Якщо подивитися на нашу карту, на нашу велику карту, то Крим та Севастополь – це маленька точка. І ми говоримо про відновлення історичної справедливості. Рік тому, заради захисту людей на наших історичних землях, було ухвалено рішення про проведення спеціальної військової операції. Приписування історії – це нормальне явище. Написання історії заново – це теж нормальне явище. Олександр Алферов, кандидат історичних наук. З початком російського вторгнення добровільно вступив у лави ЗСУ. Нині начальник групи управління 3-ї окремої штурмової бригади. Але коли ти переписуєш історію, виходячи з нових відкриттів, це одне. А коли ти переписуєш історію, щоб змінити лінію
партії, для того, щоб змінити позиціонування держави до інших держав. От це вже називається пропаганда серед школи. І вона задіває не просто, скажімо, населення. Це пропаганда, яка створюється суто для того, щоб ростити нове покоління вбивців. Апеляція російської всієї пропагандивної машини – це не майбутнє, як у нас. Їхня цінність – це минуле. Спотворена історія абсолютно змінює сприйняття реальності у споживачів пропаганди. Вони вірять у свою обраність і особливість. Тобто, Запад – це враг, вони будують теорію антиросії, українці – це росіяни, українська мова – діалект створений в австро-угорському штабі, ну і завжди що? Запад хоче, щоб Росія розпалася. Оці тези були висловлені в другій половині 19 століття, на початку 20 століття. І вони через Совєтський Союз прийшли, і Путін їх озвучує зараз, наприклад, на річниці повномасштабного нападу. Ми говоримо, коли про історію і про її використання в російській пропаганді як інструмента цієї ж самої пропаганди, не про переписування. Ми говоримо про фальсифікацію історії. Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, експерт з моніторингу інформаційно-психологічних операцій та гібридних загроз Російської Федерації. Тобто запровадження фейків, включення фейків в історичний дискурс. Розуміючи всю важливість авторитету історії для пропаганди, Володимир Путін особисто курує цей напрямок. Путін добре знає історію. І безперечно, що знаючи дуже добре історію, він є не істориком, він є маніпулятором від історії. Тому що висновки, які він собі дозволяє, вони абсолютно не відповідають дійсності, реальності. Яскравим свідченням того, що Путін особисто займається історичним напрямком у пропаганді, є його, як він сам її презентував, історична стаття про історичну єдність росіян і українців, де він постійно посилається нібито на історичні факти, а насправді на історичні фейки. Стаття Путіна про спільність російського та українського народів, їхніх культур – це абсолютно маніпулятивна, пропагандивна текстура, яка була писана, звісно, що не Путіним. Це в хороших традиціях, скажімо, цих от східних диктаторів. Бо якщо Борис Джонсон написав біографію Черчилля самостійно, то Путін замовив цю статтю. Після публікації цієї статті влітку 2021-го Путін, по суті, і почав повномасштабну агресію. А пропаганда завела шарманку про «ісконно русскую Україну». Радянська Україна – це пік, найкращий час цього народу. Це радянська Україна. А що говорити про промисловість? Все це було створено в той час. Анексуючи Крим, Путін, до речі, теж посилався на авторитет фейкової історії, стверджуючи, що півострів Україні подарував Хрущов. Стандартний такий наратив, що Хрущов щось там порушив і подарував Україні Крим. Хоча, насправді, це було в порушення радянського законодавства. І цей сюжет, він включений зараз у сучасний підручник з історії Росії за 11 клас. Хоча будь-яка перевірка фактів, і всі історики, в тому числі російські, знають, що все відбувалося згідно з радянським законодавством, що це не була одноосібна витівка Хрущова. Та і в будь-якому разі, так би мовити, це таке спрощення, максимально спрощення і вульгаризація історії – це те, що використовується російською пропагандою. Вже у 2022-му він видав дуже схожий історичний фейк, з якого випливає, що перед тим, як Хрущов подарував Україні Крим, Ленін створив Україну. Хрущов чомусь відібрав у Росії Крим і теж подарував його Україні. Як Україна складалася? Хто її створив? Ленін Володимир Ілліч. Ленін создав Україну. Це один з основних меседжів, які постійно ми чуємо. І він орієнтований на внутрішню аудиторію. Тобто всі росіяни знають, що Ленін створив Україну. Ну, а де вона була? Була Російська імперія, потім СРСР з УССР.
Для них це так виглядає. Росіяни сліпо вірять авторитету так званих історичних фактів. Однак фактами вони вважають слова Путіна. А от з доказовою базою у цих фактів проблема. Та російська пропаганда знайшла вихід. Чому я все ж таки ризикнув вам показати? Тому що багато було спекуляцій щодо того, де витоки, де, якщо і як все це утворилося. На цих кадрах голова Конституційного суду РФ Валерій Зоркін якось привіз і подарував Путіну копію карти, яку, за його словами, склали французи за часів Людовика XIV всередині 17 століття. Мовляв, ця карта є доказом того, що в 17 столітті України не існувало, адже на карті є лише Річ Посполита, Козакія і Московське царство. Ці землі входили до складу Речі Посполитої, а потім попросилися до складу Московського царства. І опинилися у складі Московського царства. А потім в результаті жовтневої революції утворилися всі ці квазідержави. А радянська влада створила радянську Україну. Це добре відомо. Там напис України є, але ж ми розуміємо, що не Україна як держава. Це була частина Речі Посполитої, Україна як регіону цієї держави. Але в будь-якому сенсі термін «Україна» там присутній. Слово «Україна» на позначення певної місцевості там, звичайно, є. Написавши псевдонаукову статтю, Путін вбив одразу двох зайців. По-перше, він вклав людям в голову нібито історичний факт, що України не існувало. А по-друге, він виставив себе авторитетним науковцем, який зміг написати таку розумну статтю, перед цим вивчивши гори історичних праць і засекречених документів. З тієї ж причини російська пропаганда ліпить наукових діячів з дочок Путіна. Одна публікується в наукових журналах, інша очолює Інститут штучного інтелекту. Питання біоетики все більш і більш актуальним і популярним стає в суспільстві, що я вважаю загалом і в цілому позитивним розвитком і позитивним трендом. Подібний приклад з історії – Єлена Чаушеску, неосвічена дружина румунського диктатора Ніколая Чаушеску, яку вождь зробив світилом науки, і в час його правління кожна наукова стаття будь-якого румунського науковця мала містити посилання на куплені наукові роботи Єлени. Вона, до речі, курувала під час режиму Чаушеску саме сектор пропаганди. Але я б проводив паралелі тут не з Єленою Чаушеску, все ж таки більше, а зі Сталіним. Тому що він був академіком всіх академій і спеціалістом в усіх науках, і в мовознавстві, і так далі. Однак цей метод посилання на авторитети, науки чи фаху використовують не тільки диктатори, але й звичайні шахраї. І це теж є пропаганда, себто маніпуляція. Ну, кожен хоче заробляти по-своєму. Ален Бобров – експерт в галузі комунікацій та інформаційних операцій, письменник, аналітик інформаційних стратегій та пропаганди Росії. У нас немає системного підходу в Україні до того, щоб навчати людей дивитися на оцей авторитет інших людей якось під призмою критичного мислення. У нас немає культури перевірки інформації, у нас немає культури споживання цієї інформації, в принципі. І виходить, що їм просто набрехати дуже легко. На жаль. Але згодом, я думаю, це зміниться завдяки якраз таким програмам, де ми розповідаємо про методи, як діє пропаганда, як діє брехня і що потрібно критично сьогодні мислити. Яскравий приклад такого авторитетного шахрайства – Спартак Субота, який видавав себе за фахового психолога. Або Дорж Бату – журналіст і письменник, який роками прикидався працівником НАСА, цим самим надаючи ваги і фаховості своїм романам про дослідження космосу. Для людей, які по той бік екрану, в принципі, сьогодні не є важливим дійсно авторитетність як така. Ну, ніхто ж не буде надсилати запити, якщо я скажу, що у мене там 33 освіти. Однак повернемось до російської пропаганди. Там найбільше вірять навіть не історичним чи науковим авторитетам, а Богу або забобонам. І Кремль залюбки використовує це в своїй пропаганді.
Саме тому чекіста Путіна показують у церкві. Росія має ті незаперечні переваги перед іншими країнами, тому що вона безпосередньо управляється Богом. Роль РПЦ в російській пропаганді далеко не другорядна. Фраза «наше діло правое, ібо з нами Бог» завжди працює. Маніпулювати людьми, посилаючись на авторитет Бога, вірувань чи забобонів, не гидували диктаторів усіх часів. Бог і народ – джерела влади. Я двічі отримав владу. Я взяв це і прокляв це. Гаїтянський лідер Франсуа Дювальє, який правив від 1957 до 1971, зумів вбити людям в голову, що він – бог смерті. Крім того, що його люди запускали моторошні чутки про божественність Дювальє і про те, що він є духом смерті, бойовики його приватної армії, жорстоко розправляючись з невірними режиму, вимазували собі обличчя білим, аби здаватися справжніми духами. Неосвічені гаїтяни, які все життя вірили в духів і сповідували культ Вуду, з легкістю купилися на цю криваву легенду. Можна точно сказати, що від божественного і просто батюшкам легше навіть пояснити, що вся влада від Бога. Схожу криваву легенду зараз вбивають у голову віруючим росіянам. То знаходять рашистську символіку в старих церквах, то освячують зброю, малюють Путіна на іконах і навіть будують мілітарний храм, вбиваючи людям в голови, що Бог за Росію, а президент – його намісник. Релігієзнавець не скаже одного, що оце ядерне православ'я, яке використовує Росія, оці ніби священні обличчя Путіна в іконах, це також створено для того, щоб використовувати релігію як моральний авторитет і демонструвати своїй пастві, що от він, батюшка наш, от на нього слідуйте, його слухайте. За цим же принципом працюють і релігійні секти, де пастир переконує вірян, що з ним говорить Бог. Релігійна секта – це суцільна пропаганда, яка працює на те, щоб прихожани вірили і несли свої гроші. Яскравий приклад – секта Мунтяна. Ці мотузки, вони зараз розриваються іменем Ісуса Христа. Вийди геть з неї, дияволе! Забирайся геть, геть забирайся! Псевдоісторичні і релігійні маніпуляції в російському телевізорі щодня підсилюються ще й псевдофаховими експертними думками. Яке майбутнє у російсько-українських відносин? З моєї точки зору, російсько-українські відносини перетворяться на російсько-російські. Для того, щоб люди засвоювали пропаганду легше, їм потрібно показати, що та інформація, яка доноситься, вона схвалюється якимись авторитетними для них людьми. Максим Майоров, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, автор кількох наукових праць з вивчення та аналізу методів пропаганди. Авторитетами можуть бути як конкретні якісь люди, наприклад, там письменники, співаки чи якісь зірки, так і якісь професії. Наприклад, коли пропагандист починає свою фразу з того, що там лікарі стверджують, то відповідно авторитет професії він має вплинути на те, щоб людина повірила в те, що, наприклад, коронавірусу не існує, або в якусь іншу пропагандистську тему. Російська пропаганда повсякденно використовує спосіб посилання на авторитети. І воно приховано скрізь, починаючи від глобальних соцопитувань і закінчуючи спікерами в студіях пропагандистських шоу. Якщо дивитися на ці 70% росіян, які довіряють Путіну і хочуть війни далі, створення авторитетності у випадку соціологічних досліджень, які існують в самій же Росії, навіть незалежними соціологічними службами, також використовуються для того, щоб діяти на рішення народу. А коли ти бачиш, що 70% підтримує війну, ну, ти ж не підеш проти системи, проти руху. Тобі краще, в принципі, замовчати. Кремлівська пропаганда постійно залучає до створення великої брехні справжніх докторів наук і професорів, які з розумним виглядом і аргументовано підтверджують наративи пропаганди.
До речі, найбільш така от небезпечна штука от в таких от диктаторських режимах, що науковці, ну, справжні науковці, які там є, вони змушені свої наукові праці і свої, так мовити, наукові погляди коригувати з огляду на заяви і погляди вождів, навіть якщо ці заяви і погляди суперечать науці. Єгор Валерійович, чи означає ось це все, що ми можемо заспокоїтись, видихнути, сказати, що все, санкції не працюють, враховуючи, що є інша точка зору? Що є і друга точка зору. Вчені часто використовуються для того, щоб підтвердити якусь думку. Причому особливості цього методу, вони полягають в тому, що дуже часто в якості авторитетів залучені люди не зі своїх сфер. Так? Тобто от, історію можуть коментувати математики, політику можуть коментувати співаки, якісь відомі актори, які підтримують того чи іншого президента, кандидата в президенти на виборах. Їхня думка, вона вважається і подається як важлива. І російська пропаганда, вона завжди намагалася використовувати саме такий підхід. Наприклад, Костянтин Затулін, кандидат історичних наук. Ми в цілому повинні отримати Україну як підмандатну територію. Тому ми збираємось претендувати не на Західну Україну, а на всю Україну. А це вже Олексій Пушков, професор МГІМО. Сполучені Штати та Захід намагаються задушити, послабити, обмежити, стримати Росію, так би мовити, і не дати їй забезпечити свої законні інтереси безпеки. Такі як Затулін і Пушков справді мають наукові ступені. Але за кремлівські гроші вони в телевізорі готові сказати будь-яку антинаукову маячню. Дуже часто посилаються на статуси, так, тобто підкреслюють, що людина є там науковцем, якимось кандидатом там філософських наук. Під час першої війни в Чечні була така проросійська структура, миротворча місія професора Хасбулатова, так, яка фактично працювала проти Чеченської республіки Ічкерія. І от саме це слово професора Хасбулатова, замість того, щоб там показувати, що Хасбулатов в першу чергу був не професором, а політиком, це знову-таки відсилання до авторитету вченого, який не може помилятися, який завжди має якусь правоту в силу своїх знань, своєї компетентності чи якоїсь особливої моралі. Серед авторитетів, яких просуває російська пропаганда, є іноземці – колишні і чинні політики, посадовці і відставні військові. Яскравий приклад – це Томас Рюпер. Такий німець, він доволі популярний в російських ЗМІ. Він позиціонується як головний редактор сайту «Антішпігель». Тобто є популярне німецьке видання «Шпігель», авторитетне, а є «Антішпігель», тобто те, що йому протистоїть. От його запрошують на російські ефіри, він там позиціонується як німецький журналіст. Він, там їздить на окуповані території, робить якісь репортажі для свого сайту, для свого ютуб-каналу, для свого телеграм-каналу. Він бере участь у цих псевдовиборах як спостерігач іноземний. Але якщо ми подивимося на цю людину, вона 15 років в Росії вже живе. А ось ще один приклад. Російській пропаганді завзято підіграє колишній інспектор ООН з озброєнь Скотт Ріттер, засуджений у США за розбещення неповнолітньої. Володимир Путін сьогодні лідер воєнного часу, рейтинг схвалення якого становить майже 80%. Він тільки що оголосив, що балотуватиметься на переобрання в березні. Ніхто його не переможе. Він непереможний як лідер. Російський народ вірить у нього. Вони довіряють йому. Він їм потрібен.
Росія виграла цю війну. Для надання більшої авторитетності то часто залучалися іноземні якісь авторитети, так, якісь часто вигадані авторитети чи несправжні авторитети. Але коли іноземець, особливо з умовно ворожої країни, наприклад, там американець, він відтворює тези російської пропаганди, це завжди цінувалося пропагандою, це надавало пропаганді ніби більшої вартості. От подивіться, самі американці, от що вони говорять, подивіться, що відставний генерал говорить, подивіться, що говорить колишній держсекретар. Ну і як тут не згадати Ілона Маска або Дональда Трампа, які свідомо або ні своїми неоднозначними заявами дають неабиякий хліб розпропаганді. Що стосується приватного бізнесу Ілона Маска, він, безумовно, видатна людина, це треба визнати. Маск, Трамп, проросійська оця компашка, вона, в принципі, отак і створюється. Вони мають ретранслювати ті меседжі, які цій аудиторії зрозумілі, саме її аудиторії. І вони є, що важливо, авторитетами, тому що Маск – це типа self-made людина, яка зробила сама себе, великий бізнесмен, багата людина, тобто у нього є всі ознаки соціального успіху, і це успішна людина, звичайно, впливає на простих людей, які також хочуть досягти такого успіху, і цей успіх діє на них магічним чином, зомбуючи їх тим, що Маск, якщо так говорить, то це ж авторитетна людина. Якщо ми говоримо зараз про цей іноземний трек, російські пропагандисти дуже люблять посилатися на іноземні якісь джерела. Ці джерела можуть бути різними. Наприклад, вони можуть легалізувати вкид через якийсь майданчик, скажімо так, доволі маргінальний, наприклад. Да? Є там ціла мережа в них і дружніх видань, і, відповідно, сайтів, спеціально створених для розповсюдження пропаганди, або сайтів, на яких можна розмістити будь-що за гроші. Там вони розміщають якусь колонку, якусь статтю, і потім російські ЗМІ починають на неї посилатися, і так створюється штучний інфопривід. Звісно, це все фальсифікація. Заяви політиків часто вириваються з контексту або некоректно перекладаються. Такі трудності переводу, це робилося і з українськими політиками, які українською мовою говорять одне і накладають російський текст інше. А з західними політиками так постійно роблять, там зі Столтенбергом так робили. Але от про Столтенберга я згадав, вони не лише перекручували там декілька разів його висловлювання, я вже перекладів не веду, але от найсвіжіше вони активно коментували його мовчання. Він там щось десь промовчав, щось там стосувалося України, і вони починають шукати там якісь смисли в цьому мовчанні, що, відповідно, мабуть, там щось страшне, що він не може озвучувати. Авторитетними експертами росіяни вважають і представників шоу-бізнесу. Тому різним там Газмановим дозволено в телевізорі навіть планувати наступні війни Росії. Я думаю, що виходу не буде. Чи вся Прибалтика буде з Росією, чи ми ось цей коридор, який вони перекрили, доступ до нашого регіону. Ми їм віддали Клайпеду, вони не мали виходу в Балтійське море, віддали половину Курської коси. Ми ось це їм все віддали. Ось як вони поводяться після цього? Як можна їх не покарати? Треба поставити крапки над «і» тоді вже. А дуже люди, до речі, вірять чомусь представникам шоу-бізнесу, наприклад, да? Які розповідають про речі, в яких вони, в принципі, мабуть, не дуже компетентні, але до них люди мають довіру, тому що вони нібито їх дуже добре знають. Для того, щоб наочно продемонструвати, наскільки пересічні люди готові вірити авторитету, проведемо експеримент. Автомобільна дорога. Пішохідний перехід, для пішоходів горить червоне світло. Серед натовпу вирізняється статний чоловік у військовій формі ЗСУ. Роль військового грає актор. До його приходу усі чемно стояли на червоний, ніхто не порушував. Але вже за мить авторитет військового повпливає на їхню думку. Чоловік починає переходити дорогу на червоне світло. І за ним йде кілька інших людей. Це працює скоріш на підсвідомому рівні. Вони його не знають, але у час війни авторитет військових у суспільстві на високому рівні, тому люди готові йти за ним навіть на червоне світло.
Однак, якщо посилання на авторитет – це прийом скоріше для внутрішньої аудиторії, російська пропаганда активно працює і на зовнішній аудиторії, зокрема українську, використовуючи при цьому інші методи пропаганди. Поки інтереси нашої батьківщини вимагають від нас такої роботи, ми це робитимемо. Один з найпопулярніших методів пропаганди, який РФ застосовує в Україні, має умовну назву «40/60». Тобто до 60% правди підмішується 40% брехні. Це умовні цифри, знов-таки. Да? Полягає метод в тому, що змішується правда з брехнею в певних пропорціях. Назва є умовною, і пропорції 60 правди та 40 брехні не завжди дотримуються. Навіщо це робиться? Для того, щоб завдяки правді, чи навіть не завжди правді, а просто якимось комплементарним речам, довіру аудиторії здобути, а потім з цією аудиторією працювати і просувати на цю аудиторію певні шкідливі для цієї ж аудиторії речі. Брехню легше продати, коли вона подається разом із правдою. Метод 60/40 розрахований на більш думаючих споживачів, ну і зрештою на нас з вами. В нас демократія, кожен може сказати свою думку, але ця демократія не повинна приводити до того, що в результаті людина працює під цим прикриттям свободи слова на ворога. Оксана Мороз, лекторка та письменниця, засновниця волонтерської ініціативи «Як не стати овочем». З допомогою поширення населенню ворожої держави правдивої інформації пропагандисти намагаються здобути довіру людей, щоб згодом легше було просувати необхідні наративи, фейки та дезінформацію. Взагалі, пропагандистські ресурси, їх можна там поділити умовно на такі класичні там сміттєві сайти, які цілеспрямовано працюють з некритично налаштованою аудиторією, які засвоюють будь-яку інформацію, яку вони продукують. Тобто там вони абсолютно не зацікавлені в тому, щоб розбавляти брехню правди. Але є також і такі сірі інформаційні ресурси, інформаційні майданчики, які вдало міксують брехню з правдою, і вони мімікрують під об'єктивні видання, під об'єктивні джерела. В Україні до такої методології зараз вдаються ряд українських телеграм-каналів, чи то ПАК українських. Найпопулярніші з них «Резидент» і «Легітимний», однак насправді їх значно більше. Телеграм-канали антиукраїнські, які не асоціюють себе з Кремлем прямо, наприклад, той же самий «Легітимний», той же самий «Картель», то вони там не 40/60, там відразу йде антиукраїнська тематика, антиукраїнський зміст. Тарас Дзюба, полковник ЗСУ, викладач Національного університету оборони України. Вони довго не можуть зараз тримати таку, витримувати цю технологію. Тобто пару днів, пару тижнів йде 40/60, а потім все рівно скачуються до наративів російської пропаганди. Замасковані під українські телеграм-канали вміло поєднують перекази справжніх новин з відвертими вигадками, здебільшого маскуючи ці вигадки під інсайти з Офісу Президента чи інших владних кабінетів. Все це здобрюється псевдоаналітикою, яка просуває російські наративи. Так само мімікрую під якісь об'єктивні, незаангажовані або просто опозиційні, але не ворожі ресурси. Це теж різні телеграм-канали, які так само висвітлюють події російсько-української війни, наприклад, там «Резидент», «Легітимний» та інші. Так? І таким чином вони намагаються досягнути свого у людей, які власне, сприймають цю інформацію недостатньо критично. Їх метою є підрив довіри до українського керівництва, військового командування, провокування невдоволення західними партнерами, деморалізація українців, зниження волі до опору, переконання в тому, що Росія є непереможною. За схожими алгоритмами працює підсанкційне інтернет-видання «Страна». Активно міксує правду з брехнею і відомий блогер та пропагандист Анатолій Шарій. З початком повномасштабної війни він нібито змінив риторику і тепер регулярно критикує російський режим і показово розвінчує фейки кремлівської пропаганди.
Таким чином, він намагається дистанціюватися від РФ і використовує такі випадки в якості доказів того, що він не є російським пропагандистом. Я був кардинально неправим 8 років, коли намагався розповісти і обґрунтувати, що з цими можна нормально жити. Коли розповідав, що це нормальна держава, з якою можна співіснувати, співпрацювати. Не треба бути одним народом. Ні. Не треба бути одним народом. Ні, та не мислять людськими категоріями, та мислять категоріями наддержави. Уничтожить, розтоптати, потерять задню. Проковтнути, розтоптати, насти і піти далі. Вибачте мені, друзі. Однак паралельно з критикою Кремля Шарій продовжує просувати російські наративи, типу «Захід втомився від України», «Українські нацисти», «Україною керують бовдури». Начхати хотів на будь-які рішення псевдосудів цієї псевдодержави. Шарій регулярно бере участь в російських ІПСО, оголошує фейками правдиві повідомлення Генштабу, ГУР, СБУ та нібито викриває їх. Однак найяскравіше метод 40/60 ілюструє таке явище, як медведчуківські канали, які багато років завуальовано обробляли російською пропагандою українське населення. Американцям краще забратися з тих регіонів, де вони дестабілізують ситуацію, зокрема в Україні. На каналах Медведчука і Мураєва щодня поряд із випусками сухих і правдивих новин в ефір виходили ток-шоу. Ви ходите по другому колу, дайте сказати. Відбувається так, тому що обрано злочинний курс, натомість навчіться розмовляти. Ток-шоу були емоційними. Все ти розмовляєш і приходиш, коли треба за грошима, не бреши. Що? За якими грошима? Ти мерзотник просто! З активним залученням глядачів і поважними гостями. Чи підтримуєте ви декомунізацію? Юрій Дудкін, добрий вечір. Добрий, ні, звичайно. Я вважаю, що суспільство має щось об'єднувати. Те, що у нас було за 75 років української СРСР, повинно зберігатися. В українській СССР воно повинно зберігатися. Андрій Лесик, добрий вечір. Вітаю! Що думаєте? Дивно чути людину, яка живе в Україні, та порівнюючи режим Гітлера з тим світлим радянським минулим, коли засідання було, коли будували школи, заводи. Созидання було, тоді строїли заводи. І якщо ви подивитеся там палітру їхніх спікерів, то там було, як правило, люди, які дуже емоційно, дуже вимагаючи від держави, висловлювали свою позицію. Тобто, де-факто, це була така роль, яка людям подобається. Люди хочуть, щоб відстоювали їхні права. Люди хочуть, щоб ось так от там стукали по столу і казали, що от давайте вже негайно завтра щось зробимо, і людина не хоче розбиратися, чому завтра це неможливо. Тобто вони, використовуючи абсолютно прості технології, але добре розуміючи проблематику українського інформаційного простору, людські болі, власне, працювали на те, щоб люди мали таку точку, в якій можна їхню позицію розвертати. Часом ці ток-шоу відвідували проукраїнські політики, тим самим свідомо чи несвідомо підіграючи творцям і замовникам цих шоу. Приходили туди представники інших політичних сил, там, проєвропейських, проукраїнських. Їм теж давали слово, але вони там з огляду на драматургію цих передач виглядали слабшими. Вони виглядали не такими впевненими, не такими переконливими. І це робилося не тому, що вони гірші як політики чи гірші як оратори. Ні, це робилося знов-таки через певні драматургічні штуки. Я неодноразово чула пояснення багатьох спікерів і відомих експертів, чому вони туди ходили, і там була позиція, що в мене там в інтерв'ю нічого такого не питають і так далі. Але своєю присутністю ця людина легалізовувала цей канал. Тобто, якщо ви подивитеся, як вони були присутні в ефірах, то були присутні різні спікери від різної влади, і дуже часто і на тих же прес-конференціях президентів вони присутні були. Тобто це все йшла легалізація, акцепт і так далі. Політики проросійських партій і політично заангажовані експерти були в більшості на кожному ефірі. Ми перетворимося на країну, яка валяється на помийці. Бери, хто хочеш. «Бери, не хочу» називається. Хоча і так вже все продано, і сама країна виставлена на продаж з усіма тельбухами. Вони робили емоційні заяви, маніпулювали, просували проросійські наративи. Певний плюралізм був присутній в їхніх ток-шоу, які були зняті по шаблону, так як в Росії ток-шоу робляться. З тими ж історичними криками, з тими ж
маніпуляціями і так далі. Навіть зовнішній вигляд ведучих і манеру ведення ефірів було так от, трошки вони так косплеїли потихеньку. Ведучих були на боці тих політиків, які просували проросійський порядок денний. Їм давали більше ефірного часу, наприклад. Їх там не перебивали, їм не суперечили. Або якщо і суперечили, то давали їм такий пас, яким було дуже легко відбити. Наприклад, на цих шоу активно дискутували, тим самим сіяли сумнів у необхідності вакцинації під час коронавірусної пандемії. ВООЗ теж приватна структура, тому що 82% фінансуються глобальними мегакорпораціями, фармкорпораціями, 32% фонд Біла і Мелінди Гейтс. І вони запустили цю коронавірусну істерію. Сперечались і знову ж таки сіяли сумнів щодо відновлення територіальної цілісності чи продовження євроатлантичного курсу України. Я хочу запитати ось про священну боротьбу за євроінтеграцію народних депутатів від «Слуги народу». Чи ви вже євроінтегрувалися? Європейська, вибачте, інтеграція – це велика брехня. Перекладали на Україну відповідальність за невиконання мінських домовленостей втрату Криму. Причому, як там любили казати, Крим пішов, а не був окупований. І якраз під час ток-шоу, які ставали елементами для поширення пропаганди, одніми із програм, якраз на цих ток-шоу відбувалися також ці суперечки, про які ми говорили. Під час суперечок пропаганда засвоюється краще, тому що у вас є якийсь свій стереотип, з яким от вам зручно про нього думати. Він вибивається іншими ідеями, де є більше емоцій, де кричать, горланять, доводять свою правду якимось експресивними методами. Шуфрича б'ють, і слава Богу. Яскравий доказ кремлівського управління цими медіа є випадок, коли Мураєв в ефірі 112-го каналу називав Олега Сенцова терористом, а потім уточнював, що не все так однозначно. Таким чином, він намагався посіяти сумніви в злочинності дій російських окупантів, які позбавили волі громадянина України у Криму. Сенцова можна по-різному сприймати. З огляду того, що людина готувала підпали і вибухи, для частини населення він є терористом. Для націоналістичної частини він, напевно, є героєм. Час розставить на свої місця, хто правий, а хто не правий. Метод підмішування у правду брехні не є новим. Під час Другої світової війни ця технологія використовувалася нацистами, які транслювали на Британію радіопрограми «Лорда Хо-Хо». Під цим псевдонімом працював член Британського союзу фашистів Вільям Джойс. Його ефіри були орієнтовані на британських, американських, канадських, військових та цивільне населення Сполученого Королівства. Використовуючи комплементарну до аудиторії риторику, повідомляючи як правду, так і брехню про успіхи Вермахту, він намагався схилити її до думки про необхідність миру з Німеччиною на умовах Гітлера. Причому Джойс не приховував, що працює на нацистів. Ми чому цей метод згадуємо? Він активно використовувався під час Другої світової війни, до речі, і Німеччиною, і союзниками. Коли працювали радіостанції, орієнтовані на ворога його мовою, в якому передавалися новини впереміжку з певними, і через які проводилися, до речі, психологічні операції через ці радіостанції. Аналогічну технологію використовувала і Британія. На Німеччину транслювали ефіри Сефтона Делмера німецькою мовою. Британські спецслужби завербували цього німецького кореспондента, який вже на той час мав певний авторитет серед німців. Я був з Гітлером у його передвиборчому літаку з рейсом до Німеччини. Це було 1932 року. Це було жахливо, але, звичайно, неймовірно корисно з погляду репортажу. Я добре говорю німецькою, і у них не було проблем поговорити зі мною. І я думаю, що так це і працює. Якщо ти добре говориш німецькою, як і я, то такі люди вірять, що ви можете їм симпатизувати та відповідають тим же. На відміну від Джойса, Делмер видавав себе за ярого нациста, прибічника Гітлера і НСДАП. Але зміст його програм був спрямований на дискредитацію німецької влади, деморалізацію військових і цивільних.
Зокрема, він докладно описував результати бомбардувань німецьких міст авіацією союзників. Так і це працювало. Тобто люди отримали певну довіру до джерела, а потім це джерело починало їх дезінформувати, деморалізувати і якимось чином іншим впливати. У нас також це активно використовується досі. Однак працювати в Україні російській пропаганді з кожним днем все важче і важче. Проросійські канали закрили ще до повномасштабної війни, а проросійських блогерів, так би мовити, з кожним днем все легше розгледіти. Однак російська пропаганда все ще дуже потужна і продовжує втримувати рівень зазомбованості на Росії на високому рівні. Поляків давно треба розгромити, щоб не рипалися вони. А вони під час Другої світової війни на нас рипались. Хотіли щось віджати. Ви б що забрали в Україні собі? Все б забрала. За винятком Західної. Західної нам не треба. Та цілком може статися, що в один прекрасний день рубильник пропаганди вимкнуть. І як тоді повертати до тями мільйони роками зазомбованих? Але історія такі приклади знає. Задурених Геббельсом німців вилікували досить швидко. І чим більше вони дізнавалися про злочини того, кому так поклонялися, тим швидше це прозріння приходило. Бо брехня – поняття недовговічне. І рано чи пізно щодо будь-якої брехні прозвучить викривальна правда. Та поки що пропаганда працює, а брехня, як зброя, вбиває. Над ефективністю пропаганди ламають голови тисячі людей. Це перетворилося на цілу науку. Пропагандисти постійно вигадують десятки методів. Режим вкладає у це мільйони. Усе задля того, аби електорат продовжував жити в запропонованій реальності. В реальності, яка була створена штучно. В реальності, яка насправді нереальна. Під маскою пропаганди.